Інформаційні підсумки понеділка, 16 жовтня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску. Дивіться. Боронив Україну з 2014-го. У Хмельницькому попрощалися з полеглим героєм Олександром Баліцьким. Молитва за воїнів і перемогу. Митрополит Київський і всієї України Епіфаній звершив богослужіння у Святопокровському соборі. Допомога переселенцям. Близько тисячі внутрішньопереміщених осіб отримали консервовані фрукти від французьких благодійників. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олександром Баліцьким. Чоловік пішов захищати Україну добровольцям у 2014 році. Вже під час повномасштабної війни служив помічником гранатометника у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув під час виконання бойового завдання у селі Першотравневе Куп'янського району, що на Харківщині. Герою навіки – 35. Його поховали на Алеї Слави. Я його з дитинства знаю. Мені так сталося, що проходили військову службу разом. Дуже хоробрий, дуже відповідальний. Він ніколи нічого не боявся, завжди до останнього йшов. Якщо б не він, ми просто не стояли б. Хай люди знають, якою ціною нам дається наша свобода. Я просто навіть досі не вірю, щоб таке могло статися з ним. Він ще дзвонив мені, каже, я приїду, і ми з тобою сядемо і поговоримо. Дуже була хороша людина. Дуже. Ми виросли в місті, дружили, общались. Хороша людина з добрим серцем. Я йому дякую, що він воював, що мої діти зараз жили, дихали. Дякую мамі за такого сина. Після АТО він вже рвався опять туди, як почалась масштабна війна. Хай земля йому буде пухом. Вісім квадрокоптерів DJI Mavic 3T сьогодні передав військовим міський голова Олександр Семчишин. Вони оснащені тепловізорами, що дозволить захисникам працювати як у світлу, так і в темну пору доби. Отримали бойові пташки бійці одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. Вартість обновок – майже 2 мільйони гривень. Гроші виділили з бюджету громади. Квадрокоптер DJI Mavic 3 Thermal – це хороший, якісний продукт. Він з тепловізором дозволяє працювати і вдень, і вночі. В руках наших воїнів він працює як і на розвідку, так і, власне, працює як і ударний, тому що хлопці вміють допрацьовувати, власне, цей квадрокоптер і використовувати його з ударною метою, знищувати ворога і наближати нашу перемогу. Вартість цієї закупівлі, а це бюджетні кошти, майже 1,9 мільйона гривень. Принагідно дякую платникам податків за те, що чесно, сумлінно платять податки. Ми маємо можливість допомагати нашим військовим, розуміючи, що для нас пріоритет номер один – це все для фронту, все для перемоги. Наразі в нас оголошено ще кілька тендерів. Ми очікуємо найближчим часом ще «Мавіки» «Матрикси». Один з найдорожчих серій «Мавіків», хороший, якісний продукт. Очікуємо зараз ще закупівлю FPV-дронів. На позачерговій сесії міської ради депутати ухвалили рішення щодо двох земельних ділянок, право на користування якими раніше були позбавлені церкви Московського патріархату. Вони розташовані в мікрорайонах Виставка та Лезневе. Також депутати встановили межі території природно-заповідного фонду. Ухвалили й рішення щодо новоствореного підприємства «Газорозподільні мережі України». Ірина Аріон, детальніше. У Хмельницькій міській раді новий депутат. Замість Анни Маєвської, котра у вересні достроково склала повноваження, посвідчення вручили директору муніципальної дружини Роману Цимбалюку. Він увійшов до складу депутатської комісії з питань ЖКГ.
На позачерговій сесії міської ради депутати розглянули 14 питань. Зокрема, ухвалили рішення щодо змін в договорах на обслуговування мереж газопостачання. Йдеться про підприємство газорозподільні мережі України. До цього часу ці мережі обслуговувало і ними користувалося акціонерне товариство. Відтепер цими мережами буде користуватися новостворене державне підприємство. Це дуже важливий насправді крок, тому що ми завжди говорили про те, що власність громади у вигляді мереж має бути на обслуговуванні в державної компанії. Тепер їх буде обслуговувати державна компанія, буде забезпечувати, по суті, транспортування газу від постачальника до споживача. На сесії ухвалили рішення щодо двох земельних ділянок, права на користування якими торік були позбавлені церкви Московського патріархату. Вони розташовані в мікрорайонах Виставка та Лезневе. Є позови до суду з боку тієї сторони. Ми здійснили ті дії, які, на нашу думку, посилять нашу юридичну позицію. По одній земельній ділянці поділ, по іншій земельній ділянці ми відводимо її на один з наших структурних підрозділів в мікрорайоні Лезнево, і на перспективу там буде будівництво спортивного майданчика для усього мікрорайону. У Хмельницькій громаді планують провести інвентаризацію водних об'єктів, зокрема у сільській місцевості. 4 парки і сквери міста отримують статус території природно-заповідного фонду, де діятиме заборона на будь-яке будівництво. Це парк імені Чекмана, парк Заріччя, сквер імені Скрябіна та сквер імені Івасюка. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста. Митрополит Київський і всієї України Епіфаній відвідав Хмельниччину. Владика освятив каплицю в храмі всіх святих землі української і звершив недільне богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі, який в квітні приєднався до ПЦУ. Хмельничани молилися за мир, воїнів та перемогу. Епіфаній також вручив ордени і медалі розбудовникам Православної церкви України. Подробиці у наступному сюжеті. Митрополит Київський і всієї України Епіфаній звершив недільне богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі. Хмельничани молилися за мир, воїнів та перемогу України. Хмельниччина є другою після Київської області за кількістю парафій, які приєдналися до помісної православної церкви України. Всі православні українці в Україні будуть у великій родині православної церкви України. У своїх молитвах згадуємо наших новітніх героїв, воїнів, які і зараз там боронять нашу територіальну цілісність. Завдяки їхньому героїчному подвигу сьогодні тут, у Хмельницькому, ми можемо збиратись під відносно мирним небом. Родина Осадчуків прийшла у собор з донечкою Єлизаветою. Визначний день відносно для Хмельниччини, що приїхав власне Православної церкви України. Ми, як і інші віруючі, вирішили приєднатися до богослужіння, плюс причастити маленьку. Вона з радістю, з нетерпінням чекала і з радістю причастилася, і відповідно зараз її спросила. З Богом бути – це на душі мати честь, совість і за Україну така. Сьогодні молитва велика, сильна, це є чудово. Епіфаній вручив церковні нагороди за заслуги перед ПЦУ та народом. Микола Хмельницький захищає Україну на фронті. Я керівник одного з підрозділів, який вже 2 рази виконував бойові завдання на Сході. Ми якраз щойно повернулися на ротацію. Нагорода всього підрозділу. Дякувати Богу, повернулися всі живі-здорові. Медалі «Хрест Свободи» за жертовне служіння задля збереження Божого дару свободи і незалежності отримали Юлія Сабій та Юрій Смаль. Я вважаю, що це нагорода всім тим, хто розбудовує українську церкву, хто працює у Свято-Покровському кафедральному соборі, бо тут дуже багато роботи, для того, щоб вірні, приходячи сюди, могли дійсно поспілкуватися з Богом і відчути себе як вдома. Молитва, котра звучала тут українською мовою, означає те, що всі ці люди, котрі разом зі мною йшли шляхом боротьби за Православну церкву України, за цю Божу молитву, вони пройшли вірний шлях. І тому ми бачимо митрополита тут, в нашому Свято-Покровському кафедральному соборі.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста. Опалювальний сезон стартує у Хмельницькому 17 жовтня. Спочатку тепло подадуть у дошкільні навчальні заклади, адже через суттєве похолодання необхідно підтримувати комфортний температурний режим в групах. А от в деяких лікарнях опалення увімкнули ще минулого тижня. Зараз готуються мої розпорядження і ми плануємо від завтра розпочати опалювальний сезон, тому що бачимо різке пониження температури. Ми ще минулого тижня давали теплоносії в окремі медичні заклади, тоді коли було 2 дні похолодання. Сьогодні на вечір будемо вже подавати опалення в дитячі садочки, бо реально температурний режим вранці був нижче норм. Плануємо завтра подати в усі дитячі садочки, ну і потрохи будемо розганяти іншу соцсферу, школи, позашкілля, медицину всю, ну і об'єкти теж багатоквартирного житлового фонду. У нас на кожному будинку є лічильник з терморегулятором, це дозволятиме мешканцям у разі, якщо температура для них в квартирі достатня, брати менше теплоносія. Бачимо, що наступний тиждень через один буде теплий, ну тоді, можливо, будемо зупинятися. А зараз плюс 6, плюс 8, мряка, висока вологість, є потреба все-таки включатись. Тому завтра починаємо опалювальний сезон. Близько 1000 вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Хмельницькому, отримали гуманітарну допомогу від районного волонтерського штабу «Українська команда». Для людей підготували консервовані фрукти. Їх отримали від французьких партнерів. Крім того, родинам із дітьми роздали солодощі. Тривала видача впродовж 3 днів у приміщенні громадської організації «Наш вибір – Україна». Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк. Любов Леонідівна із Лисичанська. Із чоловіком вже понад рік проживають у Хмельницькому. Нині жінка прийшла до приміщення громадської організації «Наш вибір – Україна», аби отримати гуманітарну допомогу. Каже, її чоловік має інвалідність, тож така підтримка їм потрібна. Люди дуже хороші. І житло ми знайшли. Все добре. Спочатку жили в гуртожитку, а тепер на квартирі живемо. Все так, що все нормально. Дякую всім, всім волонтерам, всім людям. Всім-всім дякую дуже велике. Підготували гуманітарну допомогу благодійники районного волонтерського штабу «Українська команда». Вимушеним переселенцям роздали консервовані фрукти, які отримали від французьких партнерів. Крім того, для родин з дітьми підготували солодощі. Взагалі це лише частинка тієї допомоги, яку ми завдяки нашим французьким партнерам «Допомога Україна» надали. Вони як посередники, також благодійні організації Франції збирають, потім відвозять, ми забезпечуємо логістику, тут складування і вже відповідно розподіл серед надійних партнерів, що ми чітко впевнені, що воно попаде у потрібні руки, до кінцевого, так би мовити, споживача. В банках знаходяться фруктові салати, це ананас, персик, груша, в сиропі. От, як фруктовий доповнення переселенцям. Там 4 види, де більше груша, де більше персика, де більше ананасу, тобто 4 різних види фруктових салатів. От, ми отримали благодаря українській команді, це не перший раз ми від них отримуємо допомогу. І роздаємо переселенцям з всіх точок України. Тобто Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Донеччина, Київщина, навіть і Харківщина. Тривала видача гуманітарної допомоги 3 дні у приміщенні громадської організації «Наш вибір – Україна». Впродовж 1 дня отримати допомогу могли близько 300 вимушених переселенців. У наступні вихідні волонтери планують організувати ще одну таку ж видачу. Справочка ВПО і наличие чоловіка, що прийшов. На діточок видаємо просто посправки ВПО. Скільки людей, стільки отримують баночок фруктових салатів. Записуються дані в заявочку, що вони отримали фруктовий салат, і все, і одразу видається. Якщо прийдуть інші, прелігатива новим. Тобто, щоб як можна більше людей, і очередність була, щоб не один теж отримав, а отримали як можна більше людей. Загалом допомогу отримали близько 1000 вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Хмельницькому. Ми не тільки працюємо з внутрішньо переміщеними особами по їх потребам, а також і з нашими військовими, і з службою так званої ДСНС. Чому? Тому що зараз ми розуміємо, які зараз проблеми будуть з настанням холодів. Є необхідність облаштування пунктів незламності. ДСНС до нас звернулися, і ми їм допомогли, ми їм виділили значну кількість від цього вантажу, в тому числі фруктові десерти, одноразовий посуд, які будуть вже допомагати їм облаштовувати по-правильному і забезпечувати тих людей, які потім в подальшому звернуться в пункти незламності. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Фестиваль спорту відбувся у Хмельницькому. Змагалися школярі одразу у 4 дисциплінах. Організатори кажуть, влаштували старти, аби долучити дітей до нових напрямків і залучити до фізичної активності. Цього разу фест зібрав 100 учнів 5-8 класів. Як змагалися, розповість Тетяна Самсонюк. Змагалися і знайомилися із новими видами спорту. У Хмельницькому відбувся фестиваль спорту. Задля цього залу ДЮСШ номер 3 умовно розділили на 4 локації. Наразі у флорболі себе випробовує збірна ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Вони у помаранчевих маніжках. Я займалася гімнастикою, плаванням, тяжкою і легкою атлетикою. А зараз мені на цих змаганнях саме більше подобається флорбол. Він цікавий і досить нелегкий. Ключка, кольорова кулька та ворота – саме цей інвентар необхідний для флорболу. На майданчику по 4 гравці від однієї команди – мета – закотити м'яч у сітчасту браму. Зараз дуже динамічно розвиваються різні види спорту. Види спорту, які там традиційно вже там 200, 300, 400 років, вони надзвичайно технічно складні. І для дітей там 3-х, 4-х, 5-х, 6-х класів вони не завжди підходять. Тому що дитина хоче результат вже і зараз, так як сідає за ігрову консоль, дитина може бути Рональдо чи будь-ким іншим. Тут ми даємо їм можливість зрозуміти, хто вони. Доджбол або іншими словами вибивали – це іще один вид спорту, представлений на фестивалі. Треба вибити всіх гравців суперника і тоді ви перемагаєте. Не можна заходити за лінії, не можна кидати в голову. Якщо ти спіймав м'яч, то ти не виходиш. Там є дуже багато різних правил, але для школярів ми все полегшуємо, робимо просто, якщо в тебе влучили, ти вибуваєш. Участь у фестивалі спорту взяли школярі 5-8 класів, усього змагалися 12 команд. Ідейники старту – громадські організації, спортміністрі та фізкультурно-спортивний рух «Сила нації». До слова, напередодні для вчителів фізкультури організували семінар з нових видів спорту, також у його рамках освітяни спробували себе у них. Лише потім влаштували старти для школярів. Всі види спорту, які ми розвиваємо, по-перше, вони є гендерними, тобто там можуть приймати участь дівчата-хлопці. Вони можуть бути для любої вікової категорії. Наша задача не тільки зробити і впровадити здорову націю, а ще й міняти менталітет дітей. Дуже важливо, щоб вони жили з правильними принципами, дуже важливо, щоб вони мали гордість за школи, в яких вони вчаться. Сподобалося регбі, бо там можна бігати. Він веселий, там можна зірвати стрічки. Я флорбол граю з дитинства і мені це подобається. Мені подобалось флорбол, бо було прикольно клюшкою водити і забивати голи. Від одного навчального закладу були сформовані збірні з 8 чоловік. Ліцей номер 2 представили учні 5 класу. Почали вивчати нові види спорту, нові модулі. Це корфбол. Регбі 5 у нас працює гурток. Діти 5 і 6 класи, які зараз вивчають, вони дуже активно доєднуються, їм цікаво. Це якби рухова активність в них збільшується, покращується. Цього тижня фестиваль спорту планують влаштувати у Деражні. Там змагатимуться 11 освітніх закладів області. Тетяна Самсонюк, Марія Шевчук. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!